Прощання з загиблим Віктором Рачугіним відбулось на алеї захисників у парку металургів о 10-й годині ранку. Віддати останню пошану бійцю прийшли військовослужбовці Збройних сил України, ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, побратими, друзі та родичі. Загиблого бійця вшанували хвилиною мовчання, матері солдата вручили грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Сейчас идет именно стрельба. Зараз відбувається обмін пострілами снайперів, але ці постріли роблять під прикриттям крупнокаліберних кулеметів. І під час такої стрілянини з крупного калібру відпрацював снайпер. Я гадаю, що він не місцевий, а прибув із Російської Федерації. І від такого пострілу наш солдат Віктор загинув. Жодне ім'я, ані побратимів, ані посестер, які загинули, віддали саме найдорожче, що в них було. Це життя, жодне ім'я не буде забуто, і жодне життя, воно не віддане марно. Все це заради майбутніх поколінь, заради відродження української нації, заради існування держави України і продовження цього існування в подальших віках. Перший контракт зі Збройними силами України Віктор Рачугін підписав у жовтні 2016 року. Прослужив у 54-й окремій механізованій бригаді до осені 2020-го. З березня 21-го – другий контракт і служба у 17-й Криворізькій окремій танковій бригаді. Був оператором відділення протитанкового взводу механізованого батальйону. Досвідчений боєць, який добре знає військову справу, розповів про загиблого командир взводу старший лейтенант Максим Журавель. За його словами, з 15 листопада Віктор Рачугін мав піти у щорічну відпустку, але снайперська куля обірвала його життя. Завжди був спокійний, вічливий, небайдужий. Він не ставився поверхнево до інших солдатів. Цим заслуговував свій авторитет. І завжди допомагав навіть на передньому краї до цих трагічних подій. Завжди він був чуйний. Це вже 125-й син саме Запорізької землі, який загинув. У нас є відповідні дані, ми підтримуємо зв'язок, саме територіальний центр Запорізької, по всій Запорізькій області. Ми, якщо є якісь проблеми щодо оформлення якихось документів, взагалі якісь допомога, то ми все, що від нас залежить, ми в обов'язковому порядку надаємо допомогу. Поховали Віктора Рачугіна на цвинтарі Святого Миколая на Верхній Хортиці. Йому було 36 років. У загиблого захисника залишилися мати, дружина та син. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.